Окопні свічки потрібні у великій кількості, виготовляють їх як в Україні, так і за кордоном. Сьогодні будемо говорити про велике виробництво, яке налагодили у Польщі. І до нашої студії ми запросили волонтерку, яка разом з тими людьми, які зараз за кордоном, працює і виготовляють багато усього. Це Ксенія Башибулар, співачка і волонтерка. Ксенія, дуже раді бачити вас в нашій студії. Знаємо, що зараз складно усім, і особливо тим, хто страждає від прямих попадань, від втрати житла і взагалі від втрати близьких і родичів. І це просто неймовірний тягар, який випав зараз на нашу долю, на українців. Але саме через те, що ми разом, саме через те, що ми можемо об'єднатися і робити великі прориви і в тилу, не лише на війні, не лише там, а й тут, то завдяки цьому ми можемо бути сильнішими і будемо все робити, аби вистояти і наблизити нашу перемогу. Ксенія, ви виготовляєте разом з польськими своїми друзями і з українцями, які поїхали до Польщі, свічки, так? Що це у вас, яка місія, яка мета? Ну, я більше передаю, а виготовляю разом з великою командою, моя подруга, ми разом навчалися в університеті, Олена. Вона зараз у Варшаві вже об'єднала більше 320 людей у велику команду, і там по нашому запиту вони там виготовляють окопні свічки, тому що в Україні зараз не так багато парафіну, тому що дуже великий запит на це. І у нас мета, щоб всі українці за кордоном об'єднувались і допомагали нам, тому що дуже великий запит на окопні свічки. Тому хочу розказати про діяльність Олени у Варшаві і команди, які нам дуже допомагають. Окопні свічки, взагалі, коли ми бачимо, як працює таке виробництво, це взагалі така досить таки непроста справа, тому що треба, щоб вони горіли довго, щоб правильно все це зробити, щоб поставити так, як потрібно, оті засоби для горіння свічки самої, і взагалі, щоб, знаєте, щоб не було потім проблем, щоб хлопці їх просто дуже використовували, так, щоб це можна було зробити легко, швидко, і найголовніше, це коли все це робиться миттєво, а для них це справді така велика зараз задача вистояти. Вони не будуть відволікатися на отакі дрібниці, як то кажуть, так, коли треба довго щось робити. Їм треба тут і зараз. З приводу самого виробництва, як налагодили, чи я бачила, що там є навіть спеціальне приміщення. Вони так. В тому приміщенні розводять усе, готують баночки, готують картон, ріжуть, заливають усе це, гріють парафін. Тобто такі величезні кількості, величезні об'єми. Так, це робота великої команди. Олена знайшла майстра по свічковарінню, і під його керівництвом вони навчалися. Вони робили майстер-класи, тобто там вже все в такій було ігровій навіть формі, щоб якомога більше людей залучити до цього дійства. І зараз вже вони шукають нове приміщення, прям вже робити масштаби, тому що було виготовлено вже більше тисячі окопних свічок, і в планах ще збільшувати виробництво. Тому зараз вони вже переїжджають з майстерню, велике приміщення, і потребують в людях та в парафіні. Ми зараз бачимо, як це готується. Це, я думаю, що, знаєте, це відео, яке нам надіслали, і Олена казала, що зараз всі, хто приходять, з величезним просто бажанням, люди це роблять, розводять парафін, готують його, розрізають, і знайомляться там у тому центрі. Я бачу, що там є дуже, це осередок, де українці можуть спілкуватися, звичайно, де вони можуть знайти собі друзів. І коли вони разом об'єднані і роблять таку велику потрібну справу для українців і для всього світу, тому що Україна зараз, ми бачимо, який щит виставляє для Європи. І тому треба робити усе можливе, аби ми змогли таки, так? І тут ми бачимо, скільки їх. Отакі великі кількості, це ж вони кожного дня роблять. От як вам відомо, як процес налагоджений? Чи це вони працюють, коли повністю є всі матеріали, і потім вони вже великою командою збираються та виготовляють ці свічки. Так, це дуже важливо об'єднуватись нам за кордоном і робити все можливе для наближення нашої перемоги. Отак, от як і Олена зібрала багатьох людей, у них вже зараз є волонтерська прям організація, тому
Я дуже пишаюсь. А отут ми бачимо, що солдати вже отримали. Для них це важливо. Зараз холодно, дуже холодно в окопах. Там, ну, всі ми розуміємо, що стояти декілька годин. Набагато нижча температура, ніж у місті. Так, і в степу чи десь в полях ми бачимо, що там лежить сніг в деяких регіонах. Більше його, в деяких менше. Тобто Україна насправді велика, і там, де зараз точаться бої, там холодно. І треба розуміти, що солдатові важливо, щоб і зігрітися можна було, так? І щоб взагалі, ну, така велика його нагріти робота. Нагріти воду, як мінімум, щоб можна було щось підігріти. Розігріти, так. Є там, наприклад, пайок, так, чи щось ще тепленьке, та хоча б трошки чогось, сірбнути кави тої чи чаю, хоч що-небудь, так. Так, і це вже буде велика допомога. Сьогодні ми отримали запит. Там також було в переліку окопні свічки. Тобто у кожному запиті вони є. Тому це дуже-дуже важливо, і люди мають допомагати військовим, якщо у них є можливість, навіть окопними свічками. Це дуже-дуже важливо. А за якою технологією виготовляють ці свічки? От я зараз справді вже такі професійні питання ставлю, тому що в Україні є багато майстрів, які виготовляють свічки, але я скільки не бачила, вони різні. Тобто десь хтось так виготовляє, хтось, можливо, розуміється і на іншому, і робить їх інакше. А хотіла запитати вас, ну, яка технологія, аби вони справді були ефективні? Ось треба питати Олену, тому що вона вже там. Майстер-класи вони організовували так. Не просто так, ні, а не саме просто, для того, це щоб... прям з майстром, так, вони робили участь спочатку за донати, щоб, можливо, було закупити цей парафін. Тобто там взагалі вже така налагоджена це всей процес. Вони спочатку навчалися, потім навчали інших людей, інші люди навчали інших людей. Тому саме Олени треба питати за цю секретну Вона казала, з задоволенням би приїхала, але ж знаходиться зараз у Польщі, там і маленька дитина, двохрічна в неї. Так. І вона сказала, що навіть двохрічна дитина допомагає їй варити і заливати парафін, і допомагає створювати ці свічки. Тобто, наскільки це, ми розуміємо, наскільки... Українці, які сильні. Так, отакі українці сильні, і їхні діти також. Так. І тут безперечно. Привчайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. А я хотіла ще знати, Ксенія, запитати вас, ви співачка, ви також багато чого пережили вже на сьогоднішній момент, тобто ми бачимо, що ці труднощі, які є, вони вас зробили ще сильнішою. Можна сказати так? Чи можна. Це зараз так? Ви готові вже до тих випробувань? Ну, ми всі наче готові з одного боку, але з іншого боку, коли ми все це переживаємо, здається, що ну все, що якщо буде щось страшніше, то як це буде? Ми не знаємо. Поділіться вашим досвідом. Яким саме? Я вже не знаю, яким, якщо чесно. Ну, ми маємо бути сильними, звичайно. Це нам не можна опускати руки. Ми маємо все робити для нашої перемоги. Все. Звичайно, всі труднощі, які виникають, вони нас закаляють. Не знаю, немає часу плакати. Треба все просто робити, робити далі і далі, так? А так, щоб... Ну, я, знаєте, думаю, що це добре, що коли людина волонтерить, то вона віддає частинку себе, і тим самим вона розуміє, що ще комусь теж важко. Так само. Ну, допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. Я ніколи не могла подумати, що я буду в тій ситуації, коли і саме мені потрібна буде допомога інших людей, тому що я звикла допомагати. Спочатку ми допомагали і вимушеним переселенцям, і військовим. І зараз я була в такій ситуації, і зараз знаходжусь в ній. Тому ми маємо один до одного ставитись з терпінням, з розумінням і з... А як ви зараз? Як взагалі продовжується ваше життя, ваша робота? Адже ви постійно собі робите такий графік, так? Ви от зараз у нас приїхали ще з одного заходу. Тобто у вас дуже багато роботи. І це, мабуть, допомагає, так? Тому що людина розуміє, що вона потрібна. Вона потрібна не лише в одному місці, а вона може себе присвятити і іншим людям. Виходить так. Але от коли вам потрібна була допомога, вам важко було звернутися до когось? Ні, не важко, тому що я розумію, що є люди, які хочуть допомогти. І
Я просто у своїх соцмережах сказала, що мені треба. І люди відгукнулися, і приїхали друзі, перебирали у мене в квартирі. Ну, там просто я б одна, або з сім'єю ми б там не справились. Якщо ти зайнятий, у тебе немає часу на якісь погані думки, тобі просто треба все налагодити, весь процес, і робити роботу. А що от зараз, на сьогодні? От є багато організацій, які допомагали людям, і зараз ще допомагають, і в майбутньому ще будуть, в яких постраждали не лише один будинок, так, а там же поблизу ще дуже багато будинків постраждало, тобто там і скло, і уламки, і все решта, все ж було там, і зараз залишається. І багато хто ще не може довести до ладу. От це справді серйозна така ситуація і серйозна проблема, так, зробити усе, хоча б, щоб можна було там знаходитися і якось далі продовжувати життя. Ось тут, ось цією ситуацією, як вам вдалося вийти з неї, От ви казали, що прийшли друзі, так, і прийшли знайомі, і щось вже вдалося зробити. Це на перший час. А далі? От як далі? Це треба вікна зробити, двері зараз зробити? Зараз якраз я до вас приїхала, у мене зараз встановлюють вікна в квартирі. Далі будемо дивитись по ситуації, тому що ще чекаємо комісію, яка скаже, чи будуть зносити, чи ні. Будинок цей, так, напевно. Так, я сподіваюся, що все залишиться, як є. Ну, тобто, той, який розрушений повністю, там, де завалено все, то його, так, звичайно. Звичайно, що від'єднають, так? Все так. Це буде зроблено професійно, а той решта, там, де ще все вціліло, це ж, звичайно, треба, щоб час пройшов, так, щоб подивитися і поставити, мабуть, маячки, подивитися, наскільки, так, чи є далі руйнування цього будинка, і вже потім, щоб люди ж безпечно жили там. Звичайно, так, ми розуміємо, що така ситуація складна, але жити ж десь треба. І тут таке питання, щоб кудись переїжджати, це теж питання часу, грошей і можливостей. І не всі мають родичів, які можуть запропонувати житло, ну і так далі. Тобто дуже багато різних проблем. Є багато організацій, які пропонують і житло, і волонтери. І, ну, дуже багато ми живемо в квартирі друзів сім'ї, тому у нас наразі є де жити. Ну поки вони не повернуться. Хоча би так, хоча б є зараз можливості трошечки десь в іншому місці побути, так? І справді маємо надію, що все владнається і можна буде зробити там ремонт, ну, якщо будинок справді буде придатний для того, щоб жити в ньому далі. Так. Ксенія, ну я з приводу волонтерства вашого взагалі вже питала. Я знаю, що ви працювали і працюєте, і будете далі працювати. Який напрямок волонтерської діяльності ви для себе обрали, чи ви розширяли його, вже коли війна, коли потреби з'явилися ще більші і більші. І на чому зупинилися? Я не обирала, воно все саме якось так прийшло в моє життя. Спочатку ми допомагали абсолютно всім, кому була необхідна допомога. Зараз наш пріоритетний напрямок – це військові. І якщо у нас є можливість, то ми допомагаємо і вимушеним переселенцям, і цивільним з деокупованих територій. На момент влучання російської ракети в мій будинок ми повертались саме з Херсонщини, де відвозили гуманітарну допомогу. А так ми допомагаємо військовим. Можна сказати, що волонтерство вас врятувало таке. Так. Ну, ось так, Ксенія. Я просто собі не уявляю, от, ну, така гарна, така щира дівчина. І як добре, що ті люди залишилися живими, це просто не передати. У мене багато там є знайомих, які також якимось дивом вийшли, і в когось були справи, хтось просто був на заході. І коли повернулися, це був страшний шок. Але добре, що вони залишилися живими. І тут, знаєте, на вас дивлячись, я просто собі не можу уявити. У мене сльози на очах, тому що, ну, це страшна трагедія, страшна. І ми хочемо, щоб це все зупинилося врешті-решт, щоб дати кінець тому жаху, який зараз має Україна, український народ і взагалі те, що сталося на нашій землі. Тому кожна людина має допомагати і вірити в ЗСУ. Кожен до останнього. Ми не маємо права опускати руки та не вірити в Збройні Сили України. Це просто має кожна людина за кордоном і в Україні робити. Тому наша мета, щоб всі українці об'єднувались і в Україні, і за кордоном, і наближали нашу перемогу.
Ксенія, а ось ви казали, на Херсонщину їздили, так? До якого пункту вам можна доїжджати? Ну, де справді вдається передавати свічки? Ви ж ще багато чого возите. Угу. Напрямок такий великий у вас, так? Сітки, хлопці так, просять, там у них великі запити, і ви намагаєтеся закрити все і потім відвести їм. Ну, в цей раз ми були в 4 кілометрах від росіян. Так. Угу. Ви віддаєте і можете вже потім повертатися безпечно? Так. Ось як взагалі? Я не знаю, мені здається, ніде не безпечно. Угу. Ну, передали, поїхали, все. Угу. І справді зараз люди, які от їдуть, передають, вони теж ризикуєте ви своїм звичайним. Звичайно, тому що, можливо, там є заміноване, або, ну, я не знаю. Мені здається, що в жодному куточку України зараз немає безпечного місця. Ну, є щось десь, де там проїжджають, так, багато разів, а є... Ні, звісно, там... але тут доля. Це точно, це точно. Те, що доля може бути і... Це нас не зупиняє їздити і допомагати. Ми маємо об'єднуватись і маємо допомагати ближньому. Ксенія, ну, наостанок, хочеться таки, щоб ви звернулися до українців, які ще можуть об'єднатися і робити усе для нашої спільної справи. Ви вже бачили багато всього. Я думаю, є що сказати. Будь ласка, Ксенія. Є, будь ласка, я дуже прошу приєднатися до групи Олени, хто зараз у Варшаві, і допомагати їй у виготовленні окопних свічок для наших військових. А також прошу підписатись на мій інстаграм. Там дуже багато є запитів, де ви зможете допомогти українцям, українським військовим, всім чим можете. Та навіть якщо люди просто зможуть приїхати. Навіть репост, або не знаю, взагалі нам треба допомагати один одному. Тому буду комусь дуже може слово треба добре, комусь треба просто підтримка, когось може просто обійняти. А якщо є можливості фінансово, якщо ви щось вмієте робити, то можна теж долучатися і робити свічки, або плести сітки, або все це потрібно абсолютно зараз. Все. А ви ще й співаєте, Ксенія. Так. Ви співачка, і я так чула, що не залишаєте цієї справи і співаєте її далі. Так. То я так маю надію, що коли у вас буде новий альбом чи нова пісня, ви обов'язково прийдете до нашої студії і зможете її презентувати. Залюбки. У нас. Ну, тому запрошуємо, звичайно, залюбки. Будемо раді вас бачити ще у нас і вже з такою подією доброю, приємною, так? І ми, звісно ж, послухаємо вашу нову композицію. А дякую. Ми зустрінемося вже за декілька хвилин.